Сьогодні ми розглянемо можливості профілактики основних опортуністичних інфекцій. Зокрема, це буде профілактика пневмоцистної пневмонії, токсоплазмозу, атипового мікобактеріозу, грибкових інфекцій та герпесвірусних вірусних інфекцій. Первинна профілактика пневмоцистної пневмонії повинна призначатися всім хворим з рівнем cd 4 лімфоцитів, менше 200 клітин або менше 14%. Також показанням є наявність кандидози ротової порожнини або наявність ніт-індикаторного захворювання. Основою профілактики є тремітаприм сульфамітаксозол у добовій дозі 160-800 мг на добу. Показання для припинення первинної профілактики це стабілізація вмісту cd 4 клітин вище, ніж 200 клітин на мікролітр протягом. Принаймні трьох місяців у відповідь на антиретровірусну терапію. Вторинна профілактика пневмоцистозу призначається після проведеного інтенсивного лікування попереднього епізоду пневмоцистної пневмонії. Рекомендована схема та же: це термітапрім сульфамітаксозол 160-800 мг на добу. І показання для припинення вторинної профілактики ті, ті самі, це підвищення вмісту cd 4 лімфоцитів. Вище 200 клітин, принаймні 3 місяці на фоні лікування антиретровірусними препаратами. Крім основного показання для припинення профілактики, тобто досягнення кількості cd 4 лімфоцитів вище 200 клітин на мікролітр протягом 3 місяців, деякі експерти рекомендують о, припиняти профі... профілактичний прийом котрі у хворих, які. Мають невизначальний рівень вірусного навантаження ВІЛ на фоні антиретровірусної терапії, і при цьому вміст їх т хелперів більше, ніж 100 клітин на мікролітр. Ця ситуація може скластися у хворих, які розпочинають АРТ при дуже низькому вмісті CD4 клітин, і, відповідно, протягом року і більше не можуть досягти їх підвищення більше, ніж 200 клітин на мікролітр. Слід зауважити, що контрольоване дослідження стосовно цього, цієї рекомендації не проводилися. Токсоплазмоз головного мозку включає в себе експозиційну профілактику, яка полягає в тому, що імуноглобулін g негативні пацієнти, тобто не інфіковані токсоплазмою, повинні відмовитися вживання їжу сирого або недостатньо термічно обробленого м'яса. Первинна профілактика. З використанням лікарських засобів включає застосування котримаксолу. Відповідно, прийом котрий дозволяє профілактувати як розвиток пневматисної пневмонії, так і розвиток таксоплазмозу головного мозку. Профілактика типового мікобактеріозу рекомендується пацієнтам, які мають рівень cd 4 лімфоцитів менше 50 клітин на мікролітр. Препаратами вибору для профілактики є азитроміцин та кларитраміцин. Зазвичай азитроміцин призначається дозою 1200 мг один раз на тиждень і є найбільш застосованим і Зручним для пацієнтів режимом профілактики. Альтернативними режимами можуть бути прийом кларитроміцину або 2, 2, 2, 2, 2 рази на тиждень прийом азитроміцину. Припинення первинної профілактики типового мікобактеріозу може проводитися при досягненні вмісту cd 4 клітин вище 100 на мікролітр на фоні антиретровірусної терапії. Що стосується профілактики кандидозної інфекції, то на даний час, за даними метааналізу, не виявлено переваг щодо тривалості життя у хворих, які отримують профілактику флюканозолом. Тому основною рекомендацією для профілактики у кожного пацієнта з імуносупресією при кожному візиті повинна бути огляд порожнини рота, гігієна ротової порожнини, а медикаментозна профілактика кандидозу не рекомендована. Те саме стосується і криптококозу. Результати досліджень, проведених в вуган, свідчать про наявність протективного ефекту від прийому флуконазолу, але загального збільшення виживання і позитивний вплив в цьому сенсі на пацієнтів зафіксовано не було. Тому первинна профілактика також не рекомендована. Основним методом профілактики цитамігаловірусної інфекції у хворих з рівнем CD4 менше 200 клітин на мікролітр є виконання офтальмоскопії кожні три місяці. Відповідно раннє виявлення найбільш частого ураження при цитомегаловірусній інфекції це цитомегаловірусний еретиніт і є основою раннього початку ефективної антиповіді.